8 жовтня члени Смілянської ТВК займались копіткою та відповідальною роботою, адже потрібно було сформувати 37 дільничих виборчих комісій. Цей процес потрібно було завершити до 9 жовтня, тож працювали до пізнього вечора. Зазвичай, згідно виборчого законодавства, відбувався процес жеребкування для визначення керівних посад та членів ТВК від різних політичних сил. Наразі, відповідно до нового виборчого кодексу, зробили свої подання всі політичні партії, що представлені у Верховній Раді. Відповідно, 5 фракцій подали по 2 члени кожної дільничої виборчої комісії. Також по одному члену на кожну ДВК делегувала решта суб'єктів виборчого процесу, що беруть участь у місцевих виборах 25 жовтня. Тож перед членами територіальної комісії стояло непросте завдання, адже деякі великі ДВК повинні складатися із 14-18 осіб, а подань від політичних сил ледь вистачило, щоб забезпечити дільничі виборчі комісії потрібним кількісним складом. Та все ж Смілянська ТВК на своєму засіданні з цим завданням впоралась. Тож після оприлюднення постанови дільничі виборчі комісії розпочнуть свою роботу.